Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Федорович Залужний почувається добре і продовжує планувати звільнення українських земель від російських окупантів. Свіже відео з главкомом ЗСУ виклав блогер Анатолій Штефан. Цікаво, що цікаво, як тепер викручуватиметься російська пропаганда. Ну, мабуть, скаже, що на кадрах робот, мабуть, я не знаю. Сьогодні, 25 травня, я хочу відкрити страшну тайну, дуже страшну тайну про головнокомандувача Збройних сил України. Щиро дякую всім українцям. Разом ми обов'язково переможемо. І не тільки сьогодні. Завжди. Дякую всім.